крик про допомогу з-під обстрілів. Він написав, що просто живий і все. Її 19-річний брат зник у місті Часів'яр. Більше місяця вже з ним немає зв'язку. Юнак, якого шукають всі рідні. Ми не знаємо, що з ним, чи живий він. І чекає вся Україна. Чи вдасться на самій лінії фронту? Дом, пряме влучання. Знайти його і врятувати. ДНК свої. Прем'єра у неділю о 21:00 на СТБ.